Святогірськ потроху оговтується від понеділкової стихії. Енергопостачання вже поновили. Тепер лагодять покрівлі та розчищають території від дерев. Семихвилинний буревій зламав та видрав з коренем біля 2000 дерев, чверть з яких столітнього віку. Місто було знеструмлене. Станом на 13-ту годину середи без електрики і досі лишалося 45 приватних будинків. За словами мера Олександра Дзюби, Святогірськ не був готовий до такого. На допомогу поспішили сусіди та область. Оперативно очень сработал город Славянск, оперативно сработали службы Донецкой области, МЧС в первую очередь, и Святогорску была оказана всевозможная помощь для ликвидации этих последствий. Додалось роботи и в двірничихи Ірини. На її пам'яті такого безладу ще не було. Да, за эти два дня, вчера и сегодня, да, много веток навалило, и вообще деревьев повалило, много всего. Да у нас такого в Савногорске давно не было. Это еще, наверное, прапрапрабабушки когда жили. А так уже в таком, сколько мы уже тут живем, не было такого. А от малий святогірець Максим не переймається проблемами дорослих і грається серед повалених сосон. А про стихію розповідає охоче. Ну, спочатку все біле стало, а потім вітер піднявся великий, почав шифер з домів падати. І все. На щастя, малеча від стихії не постраждала. Дерево, що впало на їдальню табору Яструбок, вже прибрали. Їж готують на електроплитах, а не на багаті, як було ще у вівторок. І про шифер. Від буревію дах знесло чи проломило багатьом будинкам у приватному секторі. Постраждало 5 багатоповерхівок. А будинку по вулиці Островського, 48Б, зірвало аж 70% покрівлі. Від сьогодні дах тут відновлюють. Орієнтовна вартість робіт – 50 тисяч гривень. И вы видите, город восстанавливается. Но еще работать очень и очень надо долго для того, чтобы привести в порядок и наладить все функциональные все моменты жизнеобеспечения города Святогорска. Я имею в виду в основном по уборке, потому что очень большой объем. І ще про наслідки. Подружжя відпочиваючих потрапило до слов'янської травматології. За оцінками чиновників, тільки для прибирання завалів знадобляться 800 тисяч гривень, а відновлювальна вартість дерев сягає десь 3 мільйонів 700 тисяч. І це ще не остаточні цифри.